Швидко, зручно та без черг. На Дніпропетровщині відкривають нові точки доступу до адмінпослуг. Заклад з високою якістю сервісів з'явиться і у Дніпрі. Сучасний центр надання адміністративних та соціальних послуг облаштовують на проспекті Слобожанському. Для мешканців лівого берегу це така, знаєте, наймасштабніша новина, тому що не буде потреби їздити та десь шукати місце, буде все в одному місці. Нам дуже приємно, що місто Дніпро нарешті отримує свій великий прозорий офіс в самому центрі лівобережжя Дніпра. Під ЦНАП виділили будівлю індустріального райвиконкому. У міськраді обіцяють, це буде найбільший осередок з надання послуг у Дніпрі із широким переліком сервісів в одному місці. За проєктом адміністратори прийматимуть людей на перших двох поверхах. Замість окремих кімнат – open space, прозорий офіс. Третій та четвертий поверхи облаштують під так звані бек-офіси. Там оброблятимуть документацію. На даний момент проводяться демонтажні роботи, які закінчаться там в середині августа місяця. Виповнено ограждення временне, щоб ні дітки не заходили, ніхто не заходив на територію. Буде замінено остеклення, буде смонтирован навісний фасад, замінена кровля буде з утепленням. Центр буде зручним і для людей з інвалідністю. На верхні поверхи їх підніматиме ліфт. З надвору облаштують пандуси та укладуть тактильну плитку. Подвір'я прикрасять квітами. Це дуже актуально. Нам це буде дуже кстати. Не нужно будет где-то переезжать, искать, все будет под боком. Это будет очень удобно, потому что мы сейчас ездили в центр, конечно, было бы удобнее. У меня вот маленький подрастает, ему тоже будем делать загранпаспорт и какие-то документы. Центр створюють за президентською програмою «Велике будівництво». Наразі на Дніпропетровщині працюють 82 ЦНАПи з філіями. Це найбільше в Україні. Отримати в центрі можна майже 200 популярних послуг – від прописки до оформлення бізнесу.